Незрячість – не вирок. У медзакладах Міністерства внутрішніх справ стартував реабілітаційний проєкт під назвою «Перезавантаження». Це допомога ветеранам війни, що під час бойових дій частково або повністю втратили зір. Інструктори навчають поранених орієнтуватися у просторі, користуватися дошкою Брайля, готувати їжу і все це на безоплатній основі. Як допомагають ветеранам війни полюбити життя наново, бачила наша кореспондентка Валерія Глущенко. Олександр навчається скандинавській ході. Він нічого не бачить, але вже добре орієнтується у просторі. В сторону якої вулиці йдемо? Юнкера чи Цисик? Юнкера. Він пішов на фронт. На початку повномасштабного вторгнення Росії воював на Миколаївщині, а потім на Херсонщині. Ми зайшли в Антонівку, там побули деякий час. Нас змінила друга бригада, і ми поїхали на Донецьк. На Донеччині Олександр отримав поранення. 4 січня вранці виводив із поля бою пораненого побратима. Росіяни вдарили по наших захисниках із танку. Прямою наводкою, і перше попадання було, на жаль, влучним. Кілька днів коми, втрата зору. Боєць згадує, коли прийшов до тями, не розумів, як жити далі. Я до всього стою безрозлічний. Мені те не цікаво, те не цікаво, те не цікаво. Я зрозумів, що так не можна. Потрібно щось міняти. А потім осмислив все своє життя. Зрозумів, що з цим люди також живуть. І живуть не набагато гірше. І я всередині це сказав, що Саш, ти все зможеш, в тебе все вийде. Олександр – один із чотирьох бійців, що втратив зір. І тепер проходить програму під назвою «Перезавантаження» на території медичного центру МВС України. Такий проєкт нині є лише у Київській області. Поранених навчають пристосуватися до життя, орієнтуватися у просторі. Інструктори – теж люди, що втратили зір. Ми прийшли від абсолютного майже нуля і незнання методик пересування в просторі, переміщення в просторі, до того, що зараз Олександр вже поки що не на величезних, але все ж таки більш-менш великих просторах може орієнтуватися відносно того, де він знаходиться. Реабілітаційна програма «Перезавантаження» триває 21 день. Учасників навчають усьому, що знадобиться в житті – рухатись містом, користуватись телефоном, приймати ванну. Програма проходить таким чином, що ми зібрали команду фахівців, які займаються такими напрямками. Це орієнтування в просторі мобільності, соціально-побутове орієнтування, психологія, навчання шрифту Брайля та танцювально-рухова терапія. Але, окрім того, ми включали вже в програму, враховуючи побажання хлопців, і скандинавську ходьбу, і іпотерапію, і анімалотерапію. Слово, у нас вийшло ще краще, чим планували. Ветерани тут проходять сеанси з психологом. Для них влаштовують релаксаційні заняття, прийом соляних ванн і вечірню розважальну програму. У мене були такі методики, які от сконцентрують саме зараз, що ми можемо. Прийняття цього стану – це змиритися і нічого не робити для свого зору, або щось робити, але ж розуміти, що зараз мені потрібні саме ці навички. От зараз вони мені потрібні. Якщо щось буде, в світі знайдуть такі методики, які повертають зір. Класно, все. Тоді я просто буду по-іншому. Ну, якщо зараз мені це потрібно, я приймаю, я цьому вчусь. Нам важливо психологічно зберегти комфорт хлопців, щоб вони були не відірвані від дому. І по можливості ми в цю програму включали те, що вони можуть перебувати на території зі своїми сім'ями. Це дуже важливо для них, підтримка на даний момент. Капуста, де ти? А просто зараз бійців навчають готувати їжу. Вже дійшли ми до капусти. Мабуть, скоро буде борщ. Готували ми вже тут, можна сказати, з друзями, бо за цих 21 день ми стали великою такою, як сім'єю. Бутерброди гарячі. О, я цього раніше вдома не робив, і ще тим більше по такому рецепту геть не кушав. Ці заняття дали мені більш впевненості. Тепер я знаю, що якщо навіть я залишуся сам вдома, я не буду голодний.
Олександру завтра вже додому. Боєць каже, скучив за рідними. Втім, і тут, у реабілітаційному центрі, неабияк сподобалось. Бо дуже здружилися з колективом, з інструкторами. Все настільки класно. І кожного дня щось нове ти дізнаєшся. І взагалі шокований, що так можна було. Ветерани, що пройшли 21-денну програму, згодом можуть повернутися до реабілітаційного центру за потреби. Кожен може пройти до 3 курсів відновлення. Результати ми побачили. Вчора відбулася офіційна зустріч уже з реабілітантами. Ми вислухали їхні пропозиції. Вони всі задоволені навчанням. І якщо це в відсотковому плані, то це 100% успішного результату. Проєкт реабілітації перезавантаження організатори планують запровадити по всій країні, аби ветерани, що втратили зір, змогли пристосуватися до життя в нових умовах, якомога ближче додому. Валерія Глущенко, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.